Не називайте мене брехухою. Джей Ло різко відповіла на звинувачення в використанні ботоксу. Її підписники в інстаграмі вкотре висловили недовіру. Мовляв, Джей Ло точно використовує ін'єкції краси. Я нікого не суджу. Якщо хочете робити ботокс та ін'єкції, добре. Але я не бажаю, щоб люди мене обріхували. Я розповідаю вам про те, що застосовую і що працює. Будь ласка, не називайте мене нечесною. Я дуже чесна щодо всього, що стосується мого життя. Так відрізала латиноамериканка. І додала, аби колола би ці препарати, по-чесному зізналася. Джей Ло стверджує, що її головні рецепти молодості – здорове харчування, багато спорту і позитив. До речі, не так давно зірка повторила свій легендарний кліп на честь 20-ліття його виходу. І шанувальники ахнули – ця жінка тільки кращає. Українці зустрілись із Сарою Джесікою Паркер. Цю зустріч організували на своїй сторінці представники легендарного київського ЦУМу. Головна зірка сексу і міста презентувала Україні свій власний зуттєвий бренд на онлайн-зустрічі. Цікаво, що попри цифровий формат, акторка була у масці. Це обов'язкове правило бренду зірки, яке ЦУМ Київ підтримує, щоб дотримуватися карантинних норм. Користувачі зауважили, що ця річ була модним аксесуаром. Темно-синя із блискітками і ланцюжком. Акторка розповіла, що в запуску власного бізнесу їй дуже допомагає Інстаграм. Адже її підписники спостерігають за вибором шкіри та матеріалів, створенням ескізів і обговоренням ідей. Сара каже, що в умовах світової кризи це найкращий спосіб розкручувати себе. Акторка зізналась, що нині настільки захопилась цією роботою, що її ідеальний день – той, який пройшов у бутику її іменного бренду. Розмова акторки за модераторства банк-директора ЦУМу Ольги Чайки вийшла цікавою. Коли шанувальники попросили акторку назвати улюблених світових дизайнерів, ікона стилю трохи завагалась. Я не можу зробити цього. Знаєте, як багато жінок, багато хороших дизайнерів в моїй країні, в вашій країні. Для мене важливий індивідуальний голос. До слова, колекції взуття бренду Сари Джесіки Паркер уже представлені у київському ЦУМі. Кожен реагує на стрес по-різному. В состоянии стресса, когда нахожусь, мне там не есть хочется, а у меня останавливается весь ЖКТ. Начинает болеть сердце и так далее. Стресс я міг забувати. Іноді треба просто розслаблятися. Та багато людей стрес заїдають, а потім іще більше переживають через набрані кілограми. Про зірок, які страждають від цієї пагубної звички і як із нею борються. Далі в зірковому шляху. Співачка Світлана Тарабарова – двічі мама. В неї підростають син Іван та донечка Марія. І поки підписники тішаться милими сімейними фото зірки, вона зізнається. Після перших пологів насправді відчула неабиякий стрес і нікому не могла довірити дитину. Перші декілька місяців мене трусило, я не могла заспокоїтись, я не могла спокійно піти працювати, відволіктись. Нервове напруження призвело до того, що співачка почала заїдати стрес. Перший раз тобі все страшно. Ти починаєш вночі пити чай, починаєш їсти бутерброди з сиром. З таким заїданням стресу повернутися в форму після пологів і ще те випробування. Та згодом Світлана взяла себе в руки і перестала заспокоювати нерви бутербродами. Після других пологів її вже не підстерегти вночі біля холодильника. Слідкую за тим, що я їм. Не заїдаю стрес. Вночі я сплю, годую максимум водичка. І це реально я бачу на своєму організмі. Та не всі зірки можуть легко опанувати себе і попрощатися зі звичкою заїдати стрес. Ось, наприклад, співачка Настя Каменських продовжувала заспокоюватися їжею, аж поки не звернулася до психолога. Коли в мене вже була захмарна вага, я врешті зрозуміла, що все не просто так. Я заїдаю якийсь сильний стрес. І я вперше звернулася до психолога. За словами співачки, з психологом вона працювала більше 2 років. І тільки після цього перестала заїдати стрес і почала себе любити. Тим часом в нас є лайфхак від психолога для людей, які теж страждають від звички заїдати стрес.
Якщо ми будемо перефокусувати свою увагу з їжі, переключатись на щось інше, це може бути цікавий фільм, цікава книга, просто попити води, тому що ми можемо обдурити наш організм. Якщо ми вип'ємо щось, тобто щось попадає вже в нас всередину, і для мозку це сигнал того, що я вже щось отримав. Отже, переключення уваги – це найкращий лайфхак. Та варто пам'ятати, заїдання стресу – це справді не жарти. Телеведуча Маша Єфросініна свого часу теж страждала від цієї звички. Увечері заїдання самотності смаженою картоплею, відром картоплі. Ще любила ввечері вточити кефірчики з сушками. Сьогодні це називається харчовим розладом. І як наслідок, спроби розслабитись за допомогою їжі призвели до зайвої ваги. Маша досі з жахом згадує, як важила 87 кілограмів. Адже ідеальною для себе вважає вагу 60 кілограмів. Відтак зірка взяла себе в руки і почала читати спеціальну літературу про здоров'я, радитись із лікарями і, звісно, стежити за своїм раціоном харчування та способом життя. Нині Єфросініна в ідеальній формі. І ви вже точно не побачите, як Маша знімає стрес смаженою картоплею. Моя антистрес-програма. Медитація, масаж, прогулянки з дітьми по кілька годин, кіно, серіали, секс, подорожі, спорт. Що ж, непоганий набір. Обирайте будь-який метод. Кожен корисний. До речі, є ще одна зірка, яка свого часу наїла чимало кілограмів через стрес. Це ми про співачку Олю Цибульську. Я заїдала свої численні страхи, комплекси та слабкості. Ба більше, за словами виконавиці, вона заїдала навіть коментарі хейтерів. І звичка бігти до холодильника вже при найменшому стресі до добра не довела. Мої 68 кілограмів, які я бачила на вазі, а найстрашніше в кадрі, вони мене в якийсь момент просто злякали. Бо я включила телевізійне шоу, в якому я брала участь, побачила себе і зрозуміла, що мене нудить від тої жінки, яку називають в кадрі Оля Цибульська. Це дуже страшне відчуття. Однак самостійно співачка так і не змогла розпрощатися з набраними кілограмами. Тож Оля звернулася до дієтолога і позбулася, зрештою, не тільки ненависних кілограмів, а й звички заїдати стрес. У мене навіть десерти були в моєму раціоні, був мій борщ, без якого я не можу жити. І в якийсь момент ти просто звикаєш до того, що ти не їсиш як мунька, а ти їсиш як дівчинка. Ти звикаєш до того, що тобі роблять компліменти, і ти обираєш новий комплімент чи ще один десерт в ресторані. Вибір дуже простий. Та зробити цей вибір непросто навіть зірковим красуням, які через свою популярність мали б щодня дбати про свою зовнішність. Утім, на ділі все по-іншому. Співачка Анна Сідокова теж із тих, хто реагує на стрес перееданням. Так сильно заїдала стрес, що набрала кілограмів 5 до тієї ваги, з якої хотіла худнути. І цим сюрпризи від заїдання стресу зазвичай не обмежуються. Є й інші побічні ефекти. Про них співачка розповіла Олі Поляковій. У нас во всіх телеграм-каналах викладають мою настоящу фотку. І там я, знаєш, тут ребенок, тут это. Я така в ресторані, такая, знаєш, і така попа вся повна, така целлюліта. Врешті співачка серйозно взялася за свою фігуру. І нині стрес вона знімає за допомогою занять боксом. Все-таки боксерська груша більш корисна для здоров'я, ніж переповнений калорійними продуктами холодильник. До слова, Ваня є подруга по нещастю. Акторка і співачка Анна Семенович у своєму інстаграмі зізналася, що також реагує на стрес перееданням. Дорогі мої, а як ви знімаєте стрес? Мені дуже важливо після складних знімань чи нових проєктів побалувати себе смачненьким, з'їсти багато забороненого. Під забороненим зіркова красуня має на увазі бургери, піцу і інші гастрономічні пастки, в які іноді так легко втрапити. Тож не дивно, що через звичку заїдати негатив смачненьким, її фігура не стоїть на місці, а збільшується в ширину. Через це жінку часто підозрюють у вагітності. Та насправді причина в іншому, як ви вже зрозуміли. Сама Жаня з гумором ставиться до своїх зайвих кілограмів. Через схильність до зайвої ваги, звичка заїдати стрес Ані вдвічі більше вилазить боком. Та зірка вирішила, що сильніша за свою слабкість перед холодильником і перейшла на модне сьогодні інтервальне голодування. Це коли ти 16 годин нічого не їси. Звісно, без консультації дієтолога на такий режим харчування переходити небезпечно.
проте на яких би дієтах ви не сиділи. Якщо звичка заїдати стрес не пропрацьована, зайва вага точно повернеться. Тож починати треба, як то кажуть, з голови. Шоу, яке стало справжньою сенсацією. Я в такому очікуванні і нарешті сяду за стіл. Шоу, яке перетворило найвідоміших українських зірок на справжніх детективів. Тут треба дуже уважним бути. Шоу, яке було головною інтригою минулих двох тижнів. Нас заплутують кожну секунду. Просто зараз у зірковому шляху ексклюзивні інтерв'ю та подробиці першого випуску найтаємничішого гіпершоу «Маска». Нарешті світова сенсація стартувала і у нас. 16 січня глядачі каналу «Україна» побачили прем'єрний випуск музично-детективного шоу «Маска». Ласкаво просимо на утаємничене і найзірковіше шоу сучасності «Маска». Перед стартом проєкту глядачів познайомили з детективами та деякими учасниками шоу. І першим його загадковим персонажем став могутній дракон. Якщо більшість разом із детективами вважали, що вмить відгадають, хто під маскою, то виступ цього учасника остаточно дав зрозуміти – гра не буде простою. Та вони так заплутали, це неможливо. У мене слух, може, навіть абсолютний. Але це неможливо, тому що комп'ютером там закручено, костюми збивають, говорять загадками. Так емоційно ділився з журналістами своїми першими враженнями співак Дідзьо. Справді, за умовами шоу, кожен учасник змінює голос. Костюми задумані і створені так, аби ніхто не міг розгледіти бодай родимку на обличчі виконавця під маскою. Але учасники перед своїм виступом дають деякі підказки для розгадки їхньої особистості. Та як показав перший ефір, це ще більше заплутало зіркових детективів. Навіть ведучий шоу щиро їм поспівчував за лаштунками. Я чомусь подумав, що я би не пройшов кастинг на зіркових детективів, тому що в мене все погано із логічним мисленням, і з догадками. Я, знаєте, такий справжній чоловік, який відкриває холодильник, не бачить посередині борщ. Палкі суперечки, численні версії, обговорення та запальні танці. Що тільки не робилося за столом детективів. І кожен з учасників зумів заплутати своєю таємничістю абсолютно всіх. Але найбільша загадка чатувала наприкінці. Виявилося, що під маскою буйвола ховається не учасник, а п'ятий детектив шоу «Маска». Низький, хриплуватий голос, могутня статура. Хто ж сховався під цією маскою? Детективи губилися в здогадках. Припускали, що там може бути Валерій Харчишин, Олег Винник чи навіть Потап. Мені здається, що це Мільоша, тому що дуже-дуже багато підсказок у відео і взагалі. Ще і в кінці буйвол сказав щось про... Ну, я не просто не почула, що саме, але він Настя, щось Настя. Зараз мені дуже важливо, чи впізнали мене ось там. Він сказав про мене? І я зрозуміла, що це може бути і Льоша. Але з іншого боку, це може бути і Винник, тому що я дуже багато сиділа в різних шоу з Олегом. Він мені обіцяв багато чого. Цілий тиждень творці шоу тримали інтригу. Інтернет гудів після прем'єри. На офіційних сторінках шоу коментарі розривалися версіями. Хто може ховатися під маскою буйвола? А на самом деле було багато сумнений, тому що боялись, щоб ми не обманули нашого зрителя, що от люди смотрели до самого кінця, і тут їм не вскрили маску. Что якобы мы можем противоречить правилам. Но на самом деле все по правилам, мы ничего не нарушили. Мы очень любим нашего зрителя и очень любим
и уважаем, и нам очень хотелось, чтобы они все включились и посмотрели. Самое смешное было, Вова Остапчук после эфира написал, что ему прислали видео в Инстаграм, где 6-летний ребенок сидит, значит, и плачет на взрыв, потому что я дивився до кінця маску, і мені не вскрили. Відповідь глядачі мали почути 23 січня під час другого ефіру. Але через трагедію, яка сталася на Харківщині, шоу перенесли. І мережа знову вибухнула. Всі хотіли знати розгадку вже. Тому творці шоу вирішили розказати про все це в новинах. Ми хочемо зберігати слово, тому ми обіцяли через неділю відкрити маску, оскільки був великий ажіотаж. Тому було прийнято рішення оголосити ім'я п'ятого детектива в новостях. Тож під маскою Буйвола ховався... Так, Олег Винник. Він п'ятий детектив шоу «Маска». За лаштунками проєкту чоловік зізнався, навмисно погодився на цю авантюру. Я коли подивився там в Ютубі, подивився там в Америці, там що такі речі круті. І мені було дуже цікаво, як вони там знаходяться, що там за світ всередині. Як виявилося, дуже непростий. Загальна вага костюма – більше 10 кілограмів. Голову буйвола взагалі конструювали окремо. Роги відливали з пластику і наприкінці додали до них масивні гайки. Я тільки там зрозумів, що все-таки, як він називається, кондиціонер – це хороша штука. З тебе наскільки все тече? Ти не можеш туди руку засунути, ти не маєш права рухатись. І тільки стоїш, і воно все пече, все пливе, все падає тут. Буквально за 10-15 секунд я 4 рази одягав цю річ і 4 футболки. Абсолютно всі 10-15 секунд я так собі подумав, у мене крайній час зараз таке мало п'ю води і обезвожування. І дуже все таке сухе все в долоні. А там ти став таке враження, що навпаки. І 4 футболки повністю за секунд 15. Ну, там, звичайно, коли пісню співав, це було взагалі щось неймовірне. До речі, як і кожен учасник, Олег ретельно готував пісню. Каже, більше тижня шукав таку композицію, за якою зміг би приховати свій тембр та звичну манеру виконання. Я випадково включив «Рамштайн». Я їх дуже люблю. І там «Ohne dich ist gar nichts mehr, ohne dich, я тримай мене міцно своєю одною рукою». Почув, так щось не то, чекай, щось почув. Мотаю на початок. І ціль співає «Ich werde in die Tannen gehen». І я так «Як тобі сказати?» І там поприкалився, просто поприкалився, там згадав Адюкіних, а потім... А сидить мій партнер у студії і каже, слухай, то це Славкова, Карчук. Та давай за Славкою, без тебе не можу спати. І я спочатку сміявся, але потім зрозумів, що це реально круто. Олегу, то може не треба було розсекречувати себе і йти до фіналу? Я в такому очікуванні і нарешті сяду за стіл, за ту працю, якою я займався, яка мені вже стала близькою, яка мене вже в крові є. І я навіть собі уявити не можу, як я буду дивитися на сцену, на учасників і в кожному бачити себе. А ви знаєте, як вони працювали до того? Це просто-напросто неймовірно складно. Ну добре, детектив то детектив. До речі, який приз очікує на переможця шоу? Перший випуск «Маски» побив усі можливі і неможливі рекорди. Він об'єднав біля екранів 5 мільйонів глядачів. Став абсолютним лідером перегляду у всіх вікових групах того вечора. Ми дуже хотіли, щоб наша робота знайшла відклик у зрителя, щоб вона, власне, заслужено отримала свої цифри. І так і вийшло. Олена каже, так ретельно і секретно ще не підходили до створення жодного шоу на українському телебаченні. У нас була ситуація, коли... Мы пришли в первый день на площадку, и большая команда, все там, и звезды, они выходят, они все там, не размовляя земною, в этих всех, козырьках, в шапках, еще что-то, все, они что могут только кивать, потом бывает заговаривается, кто-то заговаривается, там, типа, да, молчать на всю сцену, то есть ты орешь на весь зал, потому что нет, чтобы звезды тоже себя не выдали.
А ще більше роздумували, як відзначити переможця, яку нагороду він отримає. В шоу «Маска» це спеціальний кубок, який ви просто зараз бачите на своїх екранах. Хто ж із учасників його отримає? Поки це абсолютна загадка, бо шоу «Маска» не тільки таємниче, але й дуже непередбачуване. У першому випуску ви побачили лише першу частину учасників. Наступна вісімка вже чекає на вас цієї суботи. Чим здивує Мольфар? Яку пісню заспіває чарівна крапанка? На кого із детективів накине оком носоріг? Та хто залишить шоу «Маска» у другому ефірі? Все це ви побачите вже незабаром. Вона одна із найвідоміших гумористок країни, який під силу пародії на Юрія Ткача і на Михайла Поплавського. Ректор Київського національного університету культури і мистецтв. Мільйони шанувальників впізнають її за голосом та реплікою, що вже стала крилатою. Володька, не позор мене. Однак Тетяна Песик полюбилася глядачам не одразу. Була критика стосовно мого голоса, що він в мене якийсь такий противний. Я дуже це боляче сприймала прям. Дивіться просто зараз. Ексклюзивне інтерв'ю, яке вражає відвертістю. Це я зараз борю страх. Тобто я розказую те, що я колись могла це не сказати. Уперше лише зірковому шляху Тетяна зізналася, за що досі тримає образу на маму. Якщо так от ще довго будемо говорити, то я зараз почну плакати. Та чому у свої 33 вона досі самотня? Тобто ти віддавала любов, але не отримувала. Ніколи. Я ніколи не відчувала, що тебе люблять. Ніколи. Тетяна Песик. Акторка, гумористка. Відомі проєкти «Жіночий квартал», «Ліга сміху», «Вечірній квартал», «Танька і Володька», «Одного разу під Полтавою», «Країна У». Вік – 33 роки. Сімейний стан – незаміжнє. Кількість підписників в Інстаграм – 484 тисячі. Графік гумористки розписаний похвилинно, тож ми змогли застати її лише в перерві між зніманнями у гримерці. Привіт! О, привіт! З порога помічаємо, що акторка змінила колір волосся. Я вирішила попробувати трішки стати блондинкою. Дуже круто, тобі пасує. Мені теж говорять дуже багато компліментів, що мені пасує. Зокрема, і підписники Тені. Таня – ракета. Дуже гарно. Анджеліна Джулі плаче в кутку. Зараз Таня готується до виходу на знімальний майданчик. Зізнається, завжди хвилюється, як уперше. Адже під час виступу може трапитися всяке. Був момент, коли ти на сцені забула текст. Був, і ти можеш стояти, просто дивитися. І думаєш, що це не ти протупив, а хтось інший, твій напарник. Потім можуть за куліси підказувати, або хтось може сказати твої слова, і ти вже відповідно, все, я згадав, і викручуєшся. Ми вирішили продовжити розмову за чашкою кави. Але спершу... У мене є печиво долі. Якщо в тебе є якесь запитання, можеш його поставити в голос, можеш подумки, і воно тобі відповість на нього. Добре. Що мене чекає у 2021 році? Єп. Ану, читайте. У мене проблеми з зором. Коли ти чогось хочеш, Всесвіт буде сприяти, щоб твоє бажання здійснилося. І зовсім скоро ми довідаємось, що ж це за бажання. Але про все по черзі. Таня народилася та зростала в Тернополі. Її батьки були простими робітниками. Мама в мене повар, а тато, спочатку він в ЖЕКу працював, а потім він же так по різних інших роботах, і ремонт, і будова. Ну, виходив з ситуації. Родина жила скромно, тож дівчинку особливо не балували. Мене не можуть там повезти батьки на море, та, в лагер якийсь там віддати. І це було мені трішки боляче. Я пам'ятаю момент, коли в школу, та, в мене був такий набір. Одні джинси на рік, спортивний костюм, кросовки і все. І так ходиш цілий рік. Мама часто забирала доньку у село. Допомагати бабусі у господарстві. З третього, напевно, класу
я вже в селі, ну, працювала так, як доросла людина. Я доїла корову, я водила, вставала в 6 ранку, водила корову на пасовисько. Я працювала на городі, і інколи я плакала, що в мене немає дитинства. Та ще з більшим болем Таня пригадує свої літні канікули напередодні 11 класу. Тоді її бабуся потрапила до лікарні, а онука залишилась на півтора місяці у селі доглядати за худобою. Що ти тоді відчувала в той момент, коли в тебе нібито забрали твою юність? Обіду. Мені було обідно. А на кого здебільшого? От? На ситуацію і, напевно, на маму трошечки була обіда. Вона в мене до сих пір десь є. Якщо так от ще довго будемо говорити, то я зараз почну плакати. Таня зізнається, завжди була татовою донькою. А от з мамою у неї донедавна були складні та прохолодні стосунки. Тому що в мене мама трішки сувора, і в неї суворе виховання. І, можливо, із-за того, що я її боялася в дитинстві, чесно. І через те я так не все хочу розповідати. Хоча зараз ситуація трішки помінялася. Тобто ми вже можемо більш вільніше говорити на якісь такі теми, які колись... Мам, не пхайся, то не твоє діло, я могла сказати. Отак. Різочкою отримувала? Ні, різка ні, куток ні, гречка теж ні. А ремінчиком можна було і получити. Була одна ситуація, за яку мені дуже обідно. Це були батьківські збори, і моя мама вертається з батьківських зборів і каже, де вона? І я розумію, що? Що сталося, що я начудила? Я закриваюся в ванні. Я не розумію, в чому проблема. Там говорили, що ти курила в цьому, в туалеті. Я кажу, мамо, ти що? А я взагалі, ну, противник такого. І я просто заходила в туалет, який був накурений, і після мене зайшла вчителька. І вона вирішила, що це була я. Ага. То я таких трендюлей отримала вдома, що до сих пір згадую. Зараз Таня не тримає образи ані за суворе виховання, ані за те, що найрідніші люди критикували її мрію про кар'єру гумористки. З самого початку батьки вважали, що я якоюсь дурньою страдаю. Тобто вони в це не вірили. Проте дівчину це не спинило. Я читала, що в тебе був щоденничок, в який ти записувала жарти. Коли... Так. Так приємно. Я все про тебе знаю. Клас. Да. В 5 класі я завела зошит на 96 аркушів. Я записувала жарти, слухала по телевізору, записувала, плюс паралельно свої якісь там писала. Закінчивши школу, Таня вступила до Тернопільського національного економічного університету. Я вибирала університет той, де я можу грати КВН. І економічний був якраз такий університет, де... Це можна було якось втілити в життя. Тебе, виходить, немає акторської освіти? Ні. Та це не завадило Тані створити свою студентську команду КВК, а згодом пробитися до вищої української ліги. Ми там виступали, і там я вже усвідомила, що моя мрія здійснилася. Я стою на сцені з Масляковим, і команди з боку стоять. Ті, які я бачила по телевізору, і вони до тебе ще вітаються. Там, привіт, малишка! І ти такий, ух ти, клас! А невдовзі Таня і сама стала зіркою. Почала зніматися у гумористичних серіалах і телевізійних проєктах. Зокрема, і в «Лізі сміху». Там ми виступали перший раз з зірками. І першою зірковою партнеркою Тетяни була одна з найскандальніших телеведучих країни. Це була Оля Фреймут. От це було таке спочатку хвилювання. Чи їй не сподобається, я, наприклад, не буду такі жарти говорити, я не буду то робити. Однак побоювання Тетяни були марними. Два рази ми з нею зустрічалися були на репетиції, їй все сподобалося. І коли ти вже попробував, тобі вже інші зірки вже не такі-то страшні, відповідно. І ти бачиш навіть, що вони в житті нормальні. 5 років тому Тані запропонували виступити у складі студії «Квартал 95» замість Олени Кравець. Дуже чітко цей момент пам'ятаю. До мене зателефонувала Іра Пікалова і сказала такий момент. І я така, окей. І Буляна тоді була вагітна. Її треба було підмінити. Та якщо актори одразу прийняли новеньку в команду, то глядачам знадобився час. Я їх дуже чітко розумію стосовно цього, що вони, а де Лена? Ей, верніть Лену. Зараз Таня виступає з Оленою Кравець на одній сцені у складі жіночого кварталу.
Як з дівчатами ти товаришуєш? Чи, можливо, бувають у вас сварки? Можемо один одного підколювати приколи якісь різні, але нема такого, що там не спілкуємося, ти там противно мені чи ще щось, такого немає. Гарні стосунки артистки із партнером по кадру Тарасом Стадницьким, який грає її коханого Володьку у комедійному сіткомі. Він грав в КВН ще задовго до мене. І я теж була його фанаткою, признаюся. І тут оп, і ти працюєш з цією людиною. Чимало глядачів думають, що Танька і Володька – пара, навіть поза знімальним майданчиком. Однак актори переконують. Ми не пара. Ба більше, у Тараса є дружина Ірина, з якою він виховує двох доньок. І Таня з ними знайома. Коли я приходжу в гості, то діти: «Таня!» І вони давай вішаються на мене, і все, я розумію. Окей, треба бавитися з ними. Дружина Тараса не ревнує? Ні, мені дуже подобається її почуття гумору, і вона ще навпаки сміється з цього всього. Та забирай там його, Боже, подумаєш. Що ж до особистого життя Тані, то... Воно поки що проходить повз мене. У мене є тільки робота, і на карантині ти починаєш більше це розуміти, що якби і ти вже не молодий, і мама хоче внуків. А коли ти востаннє ходила на побачення? Дуже давно. Я була не готова. Я трішки в собі десь, напевно, що закомплексована в тому плані, що а він сприйме мене, мою роботу, те, що мене постійно немає вдома. До того ж, акторка зізнається, боялася заводити нові стосунки. Адже чоловіки, з якими вона зустрічалася раніше, часто її розчаровували. Чи було таке, що тебе зраджували? Так. Для мене зрада – це таке поняття. Більш навіть емоційна. Я завжди хотіла заслужити любов. І ти для цього віддавався по максимуму, робив все, а взамін ти нічого не отримав. І ти такий розчаровуєшся, розстроюєшся, а ти хочеш теж якоїсь там уваги, підтримки. Це саме основне. Я ніколи не відчувала, що тебе люблять. Ніколи. Я не можу сказати, що чітко, конкретно, що от ця людина мене любила. Таке відверте зізнання актрисі далося нелегко. От вам розповідається, так? Угу. Це я зараз борю страх. Тобто я розказую те, що я колись могла це не сказати. Я би сказала, що окей, все добре, я ще просто не знайшла свою людину. Я ж так могла відповісти. Угу. Але натомість вам розказую вже більше. Зараз Тетяна стала більш відкритою до нових стосунків. Тобто вже на якісь симпатії я відповідаю. І навіть знає, якого чоловіка хоче бачити поряд із собою. Основне – це хотілося, не знаю, банально, не банально, відвертий, чесний, тобто такий. Добрий, це буде теж так гарно сказано, але і вірний. От такий от. Який? Знає, моя жінка і все. Лишилося тепер це притягнути до себе. Якщо вірити у пророцтва печива долі, то мрія акторки зустріти свою половинку може здійснитися вже цього року. Чого ми її бажаємо? І відпускаємо на знімальний майданчик, де її вже зачекалися колеги. Хоча 2020 рік і ламав плани кожного, як тільки міг, але деяким знаменитостям таки вдалося одружитися, попри пандемію і локдауни. Найобговорюваніше весілля цього року відбулося 29 травня. 52-річний співак Віктор Павлік одружився на 25-річній коханій Катерині Реп'яховій. Для нього цей шлюб став уже четвертим. Щоправда, про радісну подію новоспечена дружина повідомила на своїй інстаграм-сторінці значно пізніше. 29 травня ми стали чоловіком і дружиною. Ось уже як 12 днів. Нам дуже хотілося, щоб все пройшло спокійно і тільки для нас двох. Тому і вирішили оголосити саме 10 червня. Незважаючи на те, що жінка тепер підписана у своїх соціальних мережах як Катерина Павлік,
вона не взяла прізвище чоловіка. Та на одній лише реєстрації подружжя не збиралася зупинятися. Вже в серпні Віктор і Катя планували зіграти пишне весілля. Але смерть молодшого сина виконавця Павла внесла свої корективи у ці грандіозні плани. Нагадаємо, 21-річний парубок пішов з життя 7 серпня після затяжної боротьби з раком кісток. Внесла смерть рідної людини корективи у життя Соні Кей. Виконавиця, яка збиралася піти до вінця ще у квітні, змушена була перенести весілля через смерть батька. Чоловіка не стало 24 березня. Згодом Соня врешті повідомила, що весілля відбудеться, адже її батько про це мріяв понад усе. І вже 7 червня 29-річна артистка та її 27-річний обранець, хокеїст збірної України Олег Петров, відгуляли весілля в одному з елітних київських готелів. Щоправда, замість пишного гуляння, про яке мріяла співачка, все пройшло скромно і без великої кількості гостей. Лише у сімейному колі. На весіллі була присутня рідна тітка Соні Кей, Софія Ротеру, з родиною. А от хто закотив справжнє пишне гуляння, так це екс-холостяк і телеведучий Нікіта Добринін. Здається, саме після цієї історії усі прихильники культового телешоу нарешті почнуть вірити у справжнє кохання на проєкті. Адже Нікіта зустрів свою майбутню дружину, блогерку Дашу Квіткову, під час участі в «Холостяку». Дівчина стала переможницею, а 20 травня 2020 року офіційною дружиною Добриніна. Та самої лише реєстрації шлюбу парі виявилося замало. І вже 12 серпня молодята зіграли пишне весілля на березі Дніпра. Для торжества 22-річна Квіткова підготувала дві сукні. Першу легку і зручну для танців, а другу – для вечірньої церемонії. 32-річний Добринін вбрався в дизайнерський костюм темно-синього кольору. А привітати молодят завітала близька подруга пари – співачка Оля Цибульська. Також серед зіркових гостей були телеведучий Григорій Решетнік разом з дружиною. Наступною у цьому році вийшла заміж співачка Анна Сідукова, причому вже втретє у своєму житті. Новим чоловіком 37-річної артистки став молодший на 9 років латвійський баскетболіст Яніс Тіма. Про стосунки пари стало відомо більше року тому. На той момент Тіма ще був одружений. Його дружина Сана Тіма звинуватила в розпаді сім'ї Сідукову, але потім вирішила залагодити конфлікт і подякувала Янісу за час, проведений з нею, і за їхнього сина Крістіана. А вже 23 липня 2020-го спортсмен зробив нові коханні Анні Сідуковій пропозицію руки та серця. І у вересні спортсмен та артистка офіційно склали обітниці одне одному. Нагадаємо, Анна Сідукова була заміжня двічі і виховує 3 дітей. 15-річну Аліну від шлюбу зі спортсменом Валентином Балькевичем, який пішов з життя в 2014 році, і 9-річну Моніку від шлюбу з бізнесменом Максимом Чернявським. А також 3-річного сина Гектора від бізнесмена Артема Комарова, стосунки з яким так і не закінчилися весіллям. До речі, у своїх інтерв'ю Аня не приховує, що мріє подарувати дитину ще й новому чоловікові. Ну і перейдімо до весілля, яке вже всі ЗМІ нарекли весіллям року. Звісно, йдеться про одруження ведучого шоу «Маска» шоумена Володимира Остапчука та його обраниці нотаріуса Христини Горняк. Пара побралася 15 жовтня. А на пишне весілля ексклюзивно запросили зірковий шлях. Вас можна вже офіційно привітати з тим, що ви чоловік і дружина. Так, так. Дякую. До РАЦу ви встигли сьогодні сходити? Так. Так, так. Встигли. Ми зранку ми відвідали РАЦ, все підписали документи, ми вже офіційно Остапчуки. Родина Остапчуків. Хто з вами був у РАЦі? Нікого. Нікого не було, тому що батьки мої, вони приїхали лише зранку з Умані. Ось, вони сьогодні познайомилися, до речі. Да. Ось, але також подружилися. Мені навіть в сторіс хтось писав, що наші мамі дуже схожі, як рідні сестри. Так, дуже схожі. На саме ж весілля завітало близько 50 гостей. Пишне гуляння було організоване в одному із заміських комплексів. За весь час Христина змінила аж 3 весільних сукні. Окремої уваги заслуговував і смокінг нареченого, пошитий на замовлення. Привітати молодят приїхала сама Вірка Сердючка. А вже за кілька днів після гучного весілля пара вирушила на медовий місяць до Туреччини. Коханню кожен вік підвладний. Цю істину яскраво підтвердив 90-річний хореограф Григорій Чапкіс, який цього року повів до вівтаря молодшу на 51 рік обраницю. Перший шлюб – царство і небесне. Друга дружина хоче жити в Америці, а я хочу жити в Україні. А третя дружина
ми прожили з нею 24 роки. І коли вона пішла на пенсію, ми розійшлися. Четверту дружину Григорія Миколаєвича звуть Людмила. Жінці 39 років. І вона ровесниця онуки хореографа Анни Сафрончук. Також про жінку відомо, що вона працює в ювелірному бізнесі. До слова, нову обраницю чоловік привів у нову, придбану ним цьогоріч, квартиру. Ну і не могли ми оминути весілля закордонних знаменитостей. Одним із найдовгоочікуваніших весіль 2020 року стало весілля топ-моделі російського походження Наталії Водянової і французького бізнесмена Антуана Арно. Про гучну подію весь світ заговорив взимку цього року, коли французький мільярдер зробив моделі пропозицію. Пара хотіла зіграти весілля майже одразу, та пандемія коронавірусу внесла свої корективи. А вже 21 вересня стало відомо, що в паризькій мерії відбулася церемонія одруження пари. Скріпив шлюб Наталії та Антуана сам мер міста. Нагадаємо, у 2010 році Наталія розлучилася з британським аристократом Джастіном Портманом, у шлюбі з яким народила трьох дітей. А вже у 2011-му вона почала зустрічатися з Антуаном Арно. У 2014-му на світ з'явився їхній перший спільний син Максим. А у 2016-му російська супермодель подарувала чоловікові ще й сина Романа. Ну і про найкоротший весільний союз 2020 року. Однією з перших у цьому році вже вп'яте сказала так одна з найсексуальніших жінок нашої планети – Памела Андерсон. Обранцем 52-річної знаменитості став 74-річний американський продюсер Джон Пітерс. Цікавим є й той факт, що пара вже одного разу ледь не дійшла до вівтаря – у далекому 1989-му. Закрита весільна церемонія відбулася у колі найближчих друзів 20 січня. Щоправда, згодом стало відомо, що офіційно цей шлюб не був зареєстрований. Власне, після 12 днів Памела і Джон розійшлися, як в морі кораблі. Саме тому їхній шлюб і став найкоротшим. І наостанок варто згадати і ті весілля, які знаменитості подалі, чи то від гріха, чи то від світової пандемії коронавірусу, але перенесли на рік наступний. Минуло майже два роки відтоді, як Джей Ло на своїй інстаграм-сторінці поділилася фотографією заручин із бейсболістом Алексом Родрігесом. За цей час наречені регулярно знайомили шанувальників з подробицями весільних приготувань. Та провести торжество так і не змогли. Подейкують, пара мріє про масштабне весілля, яке не просто організувати під час пандемії. Що ж, маємо надію, що у 2021 році одне з найочікуваніших голівудських весіль все ж відбудеться. А для Джей Ло четвертий шлюб стане найщасливішим. А ще у цьому році мало відбутися і весілля новоспеченої матусі Кеті Перрі. За її стосунками з голівудським красунчиком Орландом Блумом спільнота стежить вже 4 роки. Вони то сходилися, то розходилися, аж доки у 2019-му. Орландо врешті не зробив Кеті пропозицію руки та серця. Спочатку пара планувала одружитися влітку 2020-го. Але через пандемію церемонію довелося перенести. Утім, актори і співачка впевнені, що все тільки на краще. Так вони зможуть ретельно обміркувати всі деталі торжества і сповна присвятити себе новонародженій доньці Дейзі Дав. Що ж, зірковий шлях пильно стежитиме за перебігом подій у цих парах. І про все обов'язково повідомить вас першими.